Урочисте зібрання медиків первинної ланки відбулося в одному з ресторанних комплексів «Тересве». Фахівці сімейної медицини кажуть, незважаючи на нелегкі часи ковідної пандемії та реформ, зустрічають професійне свято на позитиві та з надією на краще. Зустрічаємо з настроєм з хорошим, звісно, тому що хоча б один раз в рік на нас звертають увагу. Вітають нас, звісно, хоч чують за наші проблеми, тоді можна щось і висказатися. Всім колегам, звісно, я бажаю тільки здоров'я. Тому що дана епідситуація показала, що приходять хвороби, які косять всіх підряд, незалежно від статусу, від матеріального забезпечення. Працівники первинки стверджують, попри всі труднощі, ситуація у сімейній медицині в останні роки обнадійлива. Зросли зарплати, а також роль лікарів та медсестер у суспільстві. На даний час в сімейній медицині в нас, я думаю, все добре. Пацієнти задоволені, і ми задоволені. Тому що легше стало працювати з пацієнтами, ми всіх пацієнтів знаємо. Справжнім випробуванням для медичних працівників первинки стала пандемія коронавірусу. Але люди у білих халатах вийшли переможцями із цієї боротьби. Багатьом фахівцям сфери первинної медицини вручили відзнаки від керівництва обласної та районної влади за високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю та з нагоди Дня медичного працівника. Поздоровлення і подяку за працю рятівникам людських життів від імені голів громад району передав Тересвянський селищний голова Ігор Грабар. Також виконав приємну місію, вручив почесну грамоту Верховної Ради України разом із нагрудним знаком сімейному лікарю Тересвянської амбулаторії Василю Банчаку. За вагомий особистий внесок у розвиток сфери охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги, сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня медичного працівника нагородити грамотою Верховної Ради Бенчука Василя Васильовича. Василь Бенчук у медицині вже 41 рік, майже 20 з яких працює сімейним лікарем. Розповідає, хоч і виховувався у простій багатодітній сім'ї, де не було медиків, та для себе обрав відповідальну професію лікаря. На питання, чому життєву долю пов'язав із медициною, відповідає так. По-перше, відповідальність і то, що можна допомогти людям. На думку нагородженого, невід'ємними рисами характеру, які мають бути притаманні будь-якому лікареві, мають бути чесність та порядність. Зараз у Василя Васильовича близько 1800 пацієнтів не тільки із Тересве, а й з навколишніх сіл та навіть сусідської Рахівщини. Каже, щоденна робота нелегка, але й з навантаженням справляється. Тим більше і оплата праці відповідна. Нормально поки що. Хоча дуже важко, я вам чесно кажу, дуже важко. Не всі люди розуміють, що я така сама людина, як і другий. Телефон не відключу. І поки що не відключав. За словами лікаря, отримана відзнака для нього дуже почесна. Відповідальність. Чесно кажучи, я радий, що мене так оцінили. Дуже радий і щиро дякую всім. Із нагоди професійного свята медики зичать колегам найголовнішого – міцного здоров'я, достатку та гідного поціновування із боку держави.